Вельми важна деталь, коли ви зробили хатню ковбасу, треба обов'язково дати їй просохнути. І ось такі ось бомбельки треба попробивати шилом, щоб кишка присосалася до ковбаси. Чому просохнуть? Тому що коли ковбаса просыхає кишка, і вона приліпляється до ковбаси, і тоді можна жувати. Коли ви одразу покладете її в льодовню або в морозилку, то кишку потім немагчимо буде жувати. Ось, можна підвісити над плитою, і де є бомбельки, робимо дірку. А ще важна деталь, коли робиться ковбасу, то треба обов'язково додавати воду. І саме головне, щоб м'ясо було холодним, не більше, ніж 5 градусів. Смачно їсти.